12 в Україні. Це час новин. Півгодинний випуск. І далі проаналізуємо першу половину середи. Запускали аеробалістику, крилаті ракети та дрони. Уночі Росія масштабно атакувала Україну. Летіло три десятки повітряних цілей. Протиповітряна оборона працювала в кількох областях. На Київщині рятувальники повідомили про масштабне займання на промисловому об'єкті. Як відпрацювали наші оборонці неба? Перші коментарі рятувальників з місця пожежі і чи є постраждалі? Ганна Рибалка розповість. 30 засобів нападу у повітрі. Окупанти вранці середи випустили по Україні крилаті ракети, балістику та безпілотники. Київ та Київщина опинилися під атакою ворога близько 4-ї ранку. Повітряні сили повідомили, росіяни запустили з Саратовської області 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95. З території окупованого Криму на Україну летів Іскандер, а з Тамбовської області Росії – аеробалістична ракета «Кинжал». З російських Єйська та Приморсько-Ахтарська рухалися 24 ударні БПЛА типу «Шахет». Щоб все це відбити, працювали зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Отак, сьогодні у Києві була тривожна нічка. По-перше, грім, блискавки, ну і врешті-решт робота сили засобів протиповітряної оборони. Сьогодні ворог вночі завдав чергового ракетного дронового удару по столиці. Всі цілі були збиті ще у передмісті столиці. Відповідно, знову маємо завдячувати професіоналізму воїнів ППО, їхня відмінна робота, вкотре зберігла життя киян. За даними, які є зараз, в столиці без постраждалих. Як повідомив командувач повітряних сил, під час протиповітряного бою захисники збили 29 повітряних цілей. Ракету «Кинджал», 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та усі 24 шахеди. Тож воїни знищили 29 повітряних цілей з 30. Наслідки атаки ворога показали у Нацполіції, Офісі Генерального прокурора та ДСНС Київщини. На одному з промислових об'єктів сталося масштабне займання. До ліквідації пожежі залучили пожежно-рятувальні підрозділи Київської області, Києва, Укрзалізниці. Деталі в коментарі 5-му каналу розповіла речниця ДСНС регіону. На даний момент триває ліквідація пожежі на одному з промислових об'єктів, які виникли внаслідок падіння уламків. На даний момент на ліквідації пожежі задіяно більше 120 рятувальників і більше 21 техніки. Також працюють два пожежних потяга. Ані пожежі постраждалось немає. Росіяни наробили лиха й біля приватних володінь мешканців області. Уламки ворожого залізяча впали на житловий будинок, господарське, складське та гаражне приміщення. Одна людина зазнала поранення ноги. Чоловікові на місці надали медичну допомогу. Від госпіталізації він відмовився. Інформація про інших потерпілих уточнюється. За повідомлення військової адміністрації Київщини, критична інфраструктура не постраждала. Ганна Рибалка, 5-й канал. Зранку після нового оголошення балістичної загрози мешканці Дніпра почули вибухи. Самовидці заявляють про пожежу і стовп диму. Обласна влада заявила, що ворог атакував Новомосковськ, що поблизу міста. Через дронову атаку на Дніпропетровщині постраждали троє людей, зокрема підліток. Як інформує військова адміністрація, в Синельниківському районі пошкоджені з десяток приватних будинків. Цілив супротивник і по Нікополю. Нову зенітно-ракетну систему «Петріот» Україна отримає від Сполучених Штатів. Про це довідалося видання «The New York Times». У Білому домі рішення ухвалили минулого тижня. Переконала чиновників серія зустрічей на найвищому рівні. Для Вашингтона важливо підтримувати Україну, але не шкодити власним оборонним можливостям. Новий «Петріот» перекинуть до України з Польщі. Система захищала ротаційні сили американських військ. Зараз вони повертаються додому і не потребують посиленого захисту. На фронті новий «Петріот» може опинитися вже за кілька днів. На час розгортання впливає технічний стан модулів і необхідні модифікації. Міцний мир має бути з міцними кулаками. Володимир Зеленський в Німеччині відвідав авіабазу «Бундесверу».
Все у межах участі у конференції з відновлення України. Лідер зустрівся з бійцями Збройних сил, які проходять вишкіл за програмою операторів зенітно-ракетної установки «Петріот». Більше в сюжеті Антона Кончаренка. Місто Заніць. Німецька земля Макленбург – передня Померанія. Володимир Зеленський перекладає смартфон з кишені до кишені. Президентський борт щойно сів на базі 21-ї зенітно-ракетної групи Бундесверу. Зеленський приймає рапорт німецького офіцера, а згодом і українського. У супроводі військових вирушає на оглядини. Навіть птахи над авіабазою в Заніці щебечуть обережно. Авторитетом на них тисне не лише українсько-німецький підрозділ із гвинтівками, а й півдесятка найвідоміших у світі охоронців Небесної варти. Найефективніша система ППО російсько-української війни. Американський «Петріот» здатен збити майже всі типи ворожих ракет. І першим у світі розвінчав міф про невразливість російських кинжалів. Система не нова, але й та не по зубах росіянам. Тактика повітряної засідки не раз заставала ворожу авіацію зненацька. У натренованих руках «Петріот» працює взагалі безвідмовно. Саме на авіабазі в Заніці майстерність відточують українські бійці. Обличчя операторів щільно прикриті. Кожен з них – надзвичайно цінний ресурс для ЗСУ та жадана ціль для ворогів. Бійці тренуються в умовах надзвичайної секретності. Програма вишколу прискорена. Що зазвичай вивчають рік, у них лише 2 місяці. Президента у Заніці зустрів міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Над авіабазою зійшла легка мряка. Втім, на заваді оглядинам погода не стала, а для світлини і поготів. Дякую вам за службу, дякуємо нашим партнерам за тренування. Віримо в вас дуже сильно, чекаємо на вас. Ви знаєте, ми сказали командир, що у вас багато хлопців з тих територій, які тимчасово окуповані російськими. Повертайтесь. Все повернемо обов'язково. Слава Україні! Антон Кучеренко, 5 канал. Вибухи в тимчасово окупованому Донецьку. У місцевих пабліках пишуть, що гучно було поблизу двох районів міста – Ворошилівського і Київського. Там розташоване так зване управління російських спецслужб. Мережі ширять відео з наслідками прильотів. Над будинком здіймається стовп диму. Росіяни менше обстрілюють Харків, тому що Збройні сили знищили ворожі пускові установки на території Росії. Про це агенції Reuters заявив харківський міський голова Ігор Терехов. Коментар дав на полях конференції з відновлення України, що тривало в Німеччині. Я хочу сказати, що, як мені відомо, то були влучання, це в пускові, які обстрілювали місто Харків. Для нас це дуже знаково, і ми бачимо, що ця перерва, яка була в обстрілах, це, на мою думку, теж пов'язано з тим, що було результативне влучання в те устаткування, яке обстрілювало Харків. Минулої доби на Харківщині постраждали 2 людей. Про це інформує обласна влада. Російські снаряди поцілили по кількох будинках, автівці та господарчій споруді. Ворог також атакував пожежну частину у Липцях Харківської області. Про це повідомляє ДСНС. Особовий склад та техніка вціліли. Пошкоджена будівля пожежного депо. Там сталося загорання. В 2022 році під час російської окупації цю частину окупанти знищили. Але після звільнення її вдалося повністю відновити і підготувати до роботи. Тепер будівлю зруйнували знову. Костянтинівці Донецької області поранений цивільний. Напередодні Росія вдарила по 2 багатоповерхівках у місті. У Миколаївській громаді Торецьку понівечені 4 інфраструктурних об'єкти. Загалом загарбники обстріляли щонайменше 30 будинків із опів десятка 2-поверхівок.
Вже понад 520 тисяч окупантів не становлять загрози для України. Про це повідомляє Генеральний штаб. Минулої доби лави ворожого війська поменшали майже на 1000 росіян. Збройні сили України знешкодили ще 9 російських танків. Знищили також 11 броньованих машин окупантів. Нашим воїнам вдалося нейтралізувати близько півсотні артилерійських систем, а також ще 2 системи протиповітряної оборони. Майже 2 десятки безпілотників примусово приземлили. Минулої доби вдалося збити 2 крилатих ракети. І ще 60 автомобілів окупантів більше ніколи не рушатимуть. Виведені з ладу ще 2 одиниці спецтехніки. Вже 40 бойових зіткнень з початку доби. Найгарячіше на Покровському та Сіверському напрямках, повідомляє Генеральний штаб. Ворог намагається захопити Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку окупанти провели 1 невдалу атаку і ще один бій триває біля М'ясожарівки. На Лиманському відтинку бої біля Дружелюбівки, Невського та Серебрянського лісництва. Ситуація під контролем. На Сіверському напрямку відбулося 11 боєзіткнень. 2 атаки відбили українські сили оборони. 10 разів атакували Покровський напрямок, 3 вдалося відбити. На Курахівському відтинку тривають бої. Поблизу Оріхова окупанти 2 невдало атакували наші позиції. Україна стала першою країною, що створила новітній рід військ – сили безпілотних систем. Наші бійці переймають досвід сучасної війни для того, щоб знищувати противника на відстані. Безпілотники вже довели свою ефективність на полі бою, і такі технології лише розвиватимуться. Про новий рід військ Віталій Залевський розповість. Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках. Нові війська ЗСУ вже готові знищувати російських окупантів на землі, воді та в повітрі. Наближати нашу перемогу допоможуть сили безпілотних систем. Це новий рід військ, який нарощуватиме арсенал бойових пташок. Очі війни чим далі залітають на територію противника і знищують як самих окупантів, так і їхні стратегічні об'єкти. Розвиток сил безпілотних систем дозволить зберігати життя українських бійців, адже виконувати бойові завдання вони можуть на відстані, наголосив новопризначений командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Ми показали сьогодні всьому світу, що ми відійшли від консервативного підходу в наших Збройних силах України. Сьогодні Збройні сили України, сьогодні Україна створила прецедент, якого не було з моменту створення взагалі літаків повітряних сил. Україна намагається поступово замінювати бійців в окопах на роботів та безпілотні системи. Ми стали першою у світі країною, яка створила сили безпілотних систем, заявив перший заступник міністра оборони. Росія також не стоїть на місці. Вона також дуже швидко розвивається, вчиться, на превеликий жаль. Має набагато потужніший ресурс. Но нас спасає те, що в них кружки система управління повільніша, ніж в нас. Дрони стежать за кожним рухом окупантів і вдень, і вночі. Для безпілотних апаратів вже не проблема пролетіти понад 1000 кілометрів, щоб уразити ціль. Помирати можуть тільки роботи. Людей ми маємо берегти, тому що нас чекає в майбутньому велика демографічна криза, і це не менший стратегічний виклик для нашої держави, ніж війна зараз. І ми маємо про це думати і берегти ядро нації. Українські військові використовують на полі бою різні безпілотники. Потужні, з великою дальністю, чи вже давно всім знайомі «Мавіки». На презентації нового роду військ показали різні засоби, які вже змінили хід великої війни. Це безпілотний авіаційний комплекс «ГОР». Він може пролетіти до 40 кілометрів у глиб до ворога. Попри свої габарити, його важко помітити, бо він летить на великій висоті. Основна його задача – це розвідка, дорозвідка, знаходження ворога, допомога артилерії, авіації, мінометникам, FPV-шникам, всім знайти, підтвердити ураження і потім піти з поля бою неураженим на посадочку до оператора. Долучитися до лав нового роду військ можна, заповнивши анкету на офіційному сайті. Символом сил безпілотних систем стала сталева ластівка. Вона і буде зображена на шевроні бійців, які на відстані знищуватимуть окупантів. Віталій Залевський та Олексій Тиченко, 5 канал. Служба безпеки затримала зрадницю, яка коригувала вогонь окупантів по Харкову. Це місцева мешканка, яка працювала охоронницею, повідомляє Служба безпеки. За даними контррозвідки, колаборантка збирала інформацію про українських військових і наслідки атак ворога. До цього вона об'їжджала територію і фотографувала об'єкти або ж випитувала в друзів і знайомих. Зібрані дані відправляла через телеграм-канал, в який модерують спецслужби Росії. Також вона давала поради окупантам, як воювати, і закликала захопити Харків. Її підозрюють
свідчують у державній зраді і виправдовуванні російської агресії, колаборантці загрожує довічне ув'язнення. Напад на українку в Німеччині. Жінка зазнала ножового поранення. Поліція розслідує замах на вбивство, пише видання «Більд». Напад стався у понеділок. Українська біженка вийшла на набережну міста Франкфурт-на-Майні і сіла на лавку. Близько другої години по обіді до неї з-за спини підійшов чоловік і схопив за плече. У нього в руках був розкладний ніж, яким він завдав жінці ударів шию і голову. Попри поранення, їй вдалося вирватися. Вона спробувала втекти, але за кілька кроків впала. Зловмисник наздогнав її і завдав ще одного удару, коли постраждала вже була на землі. Крик жінки почули перехожі і поквапилися до неї. Нападник втік і сховався в кущах. Підозрюваного заарештувала поліція. Це 19-річний афганець Мохаммад Заман. Його взяли під варту під час слідства. Раніше зловмисник вже мав приводи до поліції. Мільярди доларів на відбудову України, інвестиції, додаткове озброєння. Також захист, адже вберегти від руйнувань легше, ніж відбудовувати. Це ключові теми дискусії на міжнародній конференції з відновлення України. Дводенний захід проводять у Берліні за участі Володимира Зеленського і десятків лідерів держав і міжнародних організацій. Учасники запевняють, підтримуватимуть Україну скільки потрібно. А Росія заплатить за свої злочини. Один із шляхів – замороження російських активів. Докладніше про перший день конференції розповість Нонна Стефанова. Об'єднані у захисті, об'єднані у відновленні, сильніші разом. Це гасло цьогорічної міжнародної конференції з відновлення України, яку проводять у Берліні. Держави і міжнародні організації говорять про те, як допомогти Україні відновитися після руйнівної російської війни. І починати уже зараз, принаймні шукати міжнародної підтримки. Йдеться не лише про відбудову, але й про реформи і модернізацію. Про те, аби бізнес не боявся інвестувати в Україну. Ми почнемо з пілотних проєктів для того, щоб відповідати на найбільш нагальні потреби, ті проєкти, які можна буде масштабувати з часом. І я знаю, що підприємницька спільнота хоче зробити свій внесок у цю справу. І разом ми зможемо мобілізувати цю фінансову підтримку, активну і потужну, яка потрібна для того, щоб Україна змогла вистояти та відновитися. Ви можете на нас розраховувати. Президентка Єврокомісії у своєму виступі оголосила, що ЄС виділить Україні ще 1 мільярд і 900 мільйонів євро фінансової підтримки до кінця місяця за програмою Ukraine Facility, загальний обсяг якої складає 50 мільярдів євро. Окрему допомогу обіцяють європейські держави. Так, Італія надасть Україні 140 мільйонів євро для відновлення інфраструктури. Німеччина ж оголосила про надання нової системи ППО «Петріот», а також установ «Айрісті» і «Гепардів». Олаф Шольц зауважив, що вільна Україна обов'язково переможе російський імперіалізм і закликав інші держави допомагати у цьому усім, чим зможуть. Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо системи ППО. Тому протягом найближчих тижнів та місяців ми поставимо в Україну третю систему ППО «Петріот», установки «Айріс-Ті», «Гепард», ракети та боєприпаси. Все це вже невдовзі відправлять в Україну. Хочу закликати усіх підтримати нашу ініціативу зі збільшення спроможності української ППО всім, чим можете. На конференції з питань відновлення України в українській делегації немає двох профільних чиновників. В українському уряді не дали дозволу поїхати на конференцію Мустафі Найєму, який очолював Держагентство із відновлення та розвитку інфраструктури. Але 10 червня подав у відставку. Каже, через постійну протидію і створення штучних перешкод, з якими стикалася команда агентства. Не у Берліні і Олександр Кубраков, донедавна міністр із питань інфраструктури. Він займався підготовкою до конференції з питань відновлення. Але у травні його звільнили з посади. І заміни не знайшли, є виконувач обов'язків. Натомість на конференцію їдуть інші члени уряду. Зокрема, міністр економіки, енергетики, соцполітики і фінансів, а також президент із дружиною. Володимир Зеленський розповідає про стан енергосистеми України. Внаслідок ударів російських ракет та дронів знищено вже 9 гігаватт потужності. При тому, що пік споживання енергії в Україні минулої зими був 18 гігаватт. Отже, половини тепер не існує. 80% теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним.
І це ще не межа його терору, на жаль. Але ми мусимо поставити межу і почати енергетичне відновлення. Присутній на конференції і глава українського МЗС Дмитро Кулеба. Він назвав 5 ключових напрямків для відбудови України. По-перше, шлях до відновлення починається з протиповітряної оборони, тому що чим менше шкоди, тим менше часу потрібно для відновлення. По-друге, інвестиції. Я хотів би закликати бізнес не чекати закінчення війни, щоб інвестувати в Україну. Починайте працювати вже зараз. По-третє, макрофінансова допомога. Ми розраховуємо, що уряди держав і Європейська комісія продовжують її надавати. По-четверте, членство України в Європейському Союзі. Це інструмент і дуже ефективний інструмент відновлення. І по-п'яте, заморожня активи Росії. Ми повинні бути амбітними. Ми повинні бути сміливими. Ми повинні знайти рішення, щоб Росія заплатила. Заплатила в реальному житті реальними грошима. Кулеба зазначив, що по усіх цих пунктах є значний поступ, але має бути іще швидший. Так, питання з російськими активами у Європі досі не вирішене. Британський прем'єр зазначає, це те, чого найбільше боїться Путін. Тож Європа має використати заморожені російські активи, а також повністю відмовитися від російського газу. З боку Великої Британії Девід Кемерон обіцяє повну підтримку. 3 мільярди фунтів стерлінгів – це 4 мільярди євро, які ми будемо інвестувати в оборону України. Цього року, наступного року і кожного року в майбутньому. Стільки, скільки буде потрібно, аж поки Путін зазнає поразки. Це той підхід, який ми маємо застосовувати, щоб переконати, що ці гроші будуть не лише цього і наступного року. Вони повинні бути стільки, скільки буде потрібно, скільки б це не було потрібно. І битва за майбутнє – це реконструкція України. Це багато в чому те, чого Путін боїться найбільше. Конференція у Берліні з питань відновлення України розрахована на 2 дні. Серед тем обговорення – енергетика, культурна спадщина, людський капітал та ментальний стан населення. У рамках візиту до Німеччини Володимир Зеленський також виступив у Бундестазі. А Олена Зеленська відвідала українських військових, які лікуються в німецьких шпиталях. Нонна Стефанова, Антон Кучеренко, 5 канал. Ціни на пальне в Україні зростатимуть. Повинні стати такими, як у Євросоюзі. Парламент ухвалив у першому читанні законопроєкт про підвищення акцизів на пальне. Програма розрахована майже на 4 роки, має розпочатися 1 липня. Про причини такого рішення і його наслідки в сюжеті Олександра Карамушки. Автомобілістам приготуватися, акцизний податок на пальне підвищать. Про це Верховна Рада проголосувала у першому читанні. Та чи означає це, що збільшиться ціни на саме пальне? Аби відповісти на ці запитання, ми запитали у експертів. Що ж вони нам відповіли? Які прогнози? Давайте зараз подивимось. Зараз, за даними Міністерства фінансів, ціна на популярний бензин марки А95 становить в середньому 56 гривень за літр. Для порівняння, торік у червні він коштував 44 гривні. Як для споживача це не окей. Як для держави, можливо, це буде якесь додаткове джерело надходження коштів. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт щодо підвищення податків для продавців пального до мінімального рівня, встановленого в ЄС. Тепер акцизи будуть такими. Бензин – 350 євро за 1000 літрів, диспальне – 330 євро, скраплений газ – 68 євро. Такі цифри викликали негативну реакцію в українців. От скажіть, при чому тут ЄС? І при чому тут рівень цін в ЄС? Чому курс не нуль, як у Флориді? Україна незалежна держава і може встановлювати ціни, які захоче. Нехай влада просто визнає, що потрібно витягти з карманів українців максимум. Ну, якщо ціни дорівнюють цін ЄС, то і зарплати, і пенсії до того ж рівня. А зарплати у 2000 євро чого не зрівняють? Експерти пояснюють, підвищення цін на акцизи потрібне для наповнення державного бюджету. В бюджеті, за різними оцінками, дірка від 200 до 400 мільярдів гривень на цей рік, дехто там і про 700 мільярдів каже, але вона дуже велика в будь-якому разі. Відповідно, наповнити її ми можемо тільки з внутрішніх джерел. Підвищення акцизів буде поетапним до 1 січня 2028 року. Перший етап планують вже цьогоріч, 1 липня. Пропонується там підняти податок на бензин на 1,5 гривні за літр, диспальне 2 гривні. Скраплений газ там більш серйозно, десь на 5,5 гривень податкова складова там зросте. Щоб сьогодні впроваджували ці податки, то ми взагалі б, я впевнений, на колонках би не побачили цінових змін. Оскільки зараз
ціна світова падає на нафтопродукти, на нафту, відповідно, відбулась би компенсація, тобто зростання податкової складової, воно було б компенсовано зниженням закупівельної вартості. Відповідно, ціна б залишилась сталою. За розрахунками Сергія Куюна, такі зміни наповнять бюджет до кінця року на 37 мільярдів гривень. Політолог та соціолог Іван У запевняє, підвищення акцизів, окрім економічних цілей, має на меті поліпшити стосунки із західними партнерами. Якщо ви подивитесь на ціни на пальне в Україні і порівняєте з країнами, які допомагають Україні, надають кредити, гранти, то зрозумієте, що ціни в Україні вони нижчі. А тепер моделюємо ситуацію, коли платники податків, вони ж виборці в цих країнах починають казати, що а чого це ми допомагаємо Україні, а там такі низькі ціни. Тобто в них може виникнути бажання тиснути на свої уряди, казати, що ні, ми Україні грошей давати не будемо. Наприкінці травня 60 депутатів Київради закликали владу не підвищувати акцизи на пальне. Ми всі знаємо, що Рахункова палата нарахувала 60 мільярдів гривень порушень. То може треба ефективніше, як я вже казала, ефективніше витрачати гроші. І більшість, до речі, з цих знайдених порушень знайдені саме в сфері оборони і безпеки. Тому треба зосереджуватись на ефективному витрачанні існуючих коштів, а не знаходити нові механізми, як заставити громадян заплатити за війну. Тому що фактично в результаті за це підвищення це заплатить пенсіонерка, яка буде купляти хліб, і медсестра, яка буде їхати на роботу, тому що зростуть ціни на транспорт, на продукти харчування. Це вже друга спроба держави підвищити акцизи на пальне. Перша була у березні. Кабмін опублікував розрахунки, але після хвилі критики законопроєкт не спрямували до Верховної Ради. Олександр Карамушка, Ігор Костюк, Валентин Стрельцов, «П'ятий канал». Ось такі от новини. Більше буде вже о 13:00. Оновлений випуск «Часу новин», тому не пропустіть.